Це музей історії Дніпра. Тут зараз дуже галасно. Привели, я не знаю, школярів чи менших дітей сюди велику кампанію вчити їх історії у вигляді квеста. Зараз їх рахують, щоб потім порахувати, коли виходити буде час. Музичного товариства і певним чином отримували крамницю і брали участь в різноманітних заходах. Вони були мультиінструменталістами, дуже добре грали не тільки на фортепіано і на роялі, а взагалі на цілі низки музичних інструментів. В них була власна крамниця. Він привів західних акціонерів, показав спроможності і можливості цього регіону, завдячуючи кожен регіон зріс. І на цьому етапі роль Поля була саме, тому що наш підвід перетворився на великий зданський парк. В чому полягає? Це краєзнавчий музей. Зараз нам дали світло, якого ми так чекали. Тепер можна подивитись інтер'єри у всіх зал, які це моя улюблена цегла. Величезна колекція, але тільки частина того тих заводів, які тут працювали, тут виставлено. І тому саме в місті агітація більшовиків мала колосальне значення. Ось один із чинників, який спричинив революцію подальшу, це якраз оця можливість акумулювати ці кошти до військово-політичного союзу, який в подальшому привів військову поразку. Тому іноземний капітал, він як лікар, на окремих етапах він приносить шалену користь, а на інших етапах він може бути великою користю. То треба дивитися, з якого боку підходиш, про причини нації. І в нас сучасні історіографії, радянські, є дуже багато. Тобто наш театр імені Горького спочатку це не театр імені Горького, це велика гімнастична зала. І весь час такі трансформації в міському просторі відбувалися, тому що організації треба було повернути кошти, треба було подальшому фінансувати свої проекти, були сподівання.